Вперше за все время існування незалежної України було здійснено вимкнення трьох одразу провідних інформаційних телеканалів. За день до цього СБУ здійснила провокації проти групи телеграм-каналу. Скажу більше. Влада, яка зрослася за справжніми злодіями, дала команду вбивати незалежних журналістів. Соромно. Яка взагалі може бути незалежність журналістів, які поширювали російську дезінформацію в Україні, де 7 років іде війна з Росією? Рабіновичу, напевне, дуже болить, що закрили платформи для його спічів про зовнішнє управління, вбивчі реформи і дружню країну-агресора. Бо як інакше пояснити, що народний депутат захищає телеканали, які роками транслювали кремлівську пропаганду? Щоправда, він із трибуни Верховної Ради співає «Вставай, страна огромная». И это просто соромно. Принят закон о языке. 30-я статья которого вступила в силу сейчас. Эта статья обязывает частный бизнес работать на государственном языке. Это полная ересь, которой нет больше нигде в мире. Частный бизнес обязан делать только одно – платить налоги. Соромно. Нагадуємо пану Бужанському, що бізнес має ще й виконувати закони країни, у якій працює. І хоча підприємці, зокрема у сфері послуг, мають звертатися до клієнтів українською, та якщо клієнту зручніше іншою мовою, зокрема й російською, можна говорити і іншою мовою. А повна єрість – це про депутата Верховної Ради України, представника президентської політсили, до речі, який захищає російську мову. Соромно. Це закон, який скасував всі заборони на приватизацію будь-яких стратегічних об'єктів. Це стосується газопроводів, нафтопроводів, енергоатому, всіх наших наукових установ, це стосується Укрпошти і так далі по списку. Соромно. По-перше, приватизація – це нормально. Держава віддає активи, якими сама не може управляти, таким власникам, які вкладають у них кошти та зроблять ці активи прибутковими, та ще й податки до бюджету заплатять. По-друге, метро, газові труби, дороги, військові заводи – власне, стратегічні об'єкти не приватизують. Кажуть, якщо взяти слова «газ», «геноцид», «зубожіння» відберуть і позбавлять, і перемішати у різних комбінаціях, то вийде стандартний виступ Юлії Тимошенко. Тут так і вийшло – відберуть газопроводи, позбавлять стратегічної власності. Типова Тимошенко. Соромно. Газ куб коштував 1 копійку на рівні з коробкою сирників. Люди добрі. Чому так було, а зараз не може бути? Соромно. Тому що держава тоді придумала ціну в 1 копійку. До слова, тоді і ковбаса була по рублю, але за нею, як і за тими ж сірниками, треба було добу стояти в чергах. На щастя, потім все це розвалилось. Тому що планова економіка і державне регулювання такі, якими вони були в СРСР, не працюють. Ми уже 30 років живемо в ринковій економіці. От і ціни у нас, і на газ, зокрема, ринкові. А чому депутатам так складно попрощатися з радянським минулим? Це справді загадка. Соромно. І оскільки в Європі газ зростає в ціні, той уряд вирішив підняти, я так думаю, що це під тиском зовнішніх партнерів і великих енергетичних компаній, вирішили підняти тарифи в Україні. Соромно. Уже півроку в Україні працює ринок газу, а його запуск планували ще з 2015-го. І все ще є депутати, які не розібрались, як воно працює. Пояснюємо ще раз. На ринку ціна встановлюється продавцями. На їхню ціну справді впливає закупівельна ціна з Європи. Але ані зовнішні партнери, ані великі енергетичні компанії не диктують її нашим продавцям. Навіть врегульована урядом ціна з 1 лютого залишилась майже на рівні з ринковою. Пані Ірино, не треба тут зайвий раз про зовнішнє управління нагадувати. Ваші колеги з інших фракцій і так цю тему гарно відпрацьовують. Соромно.